11 російських громадян не впустили до України за минулу добу. Вони не мали з собою закордонних паспортів. А лише з такими документами від учора російські громадяни можуть потрапити в Україну. Той, хто перетнув український кордон до 1 березня за внутрішнім паспортом, тобто ще за старими правилами, може перебувати в Україні протягом 3 місяців. Що відбувається на пунктах пропуску після нововведень – репортаж з Харківщини. Пункт пропуску Гоптівка другу добу живе за новими правилами. У росіян, які в'їжджають в Україну, вимагають закордонні паспорти. Тих, хто повертається додому, випускають за внутрішніми посвідченнями особи. Але попереджають, наступного разу слід подбати про документи. Люди, які не мають цих документів, звісно, зараз вони якісь срочні проблеми вирішити не зможуть, поки вони не зроблять загранпаспорта. Там, мабуть, зараз ажіотаж буде в отриманні цих документів. Числа 20 марта будемо заїжджати. В Сумской области тесть и теща, мои пожилые, они к ним нужно ездить. Ну не пустят же без загранпаспорта. Конечно, не приедем, если не будет. Это логично. А как буде, так і приїдемо. Так що ждіть. Через Гоптівку з Росії до України щодня в'їжджають понад 1000 росіян. Представник Харківського прикордонного загону зазначає, переважна більшість вчасно зреагувала на зміну закону. Трапляються випадки, коли все ж таки в'їжджають по внутрішнім паспортам. За 1 березня таких було 7 громадян на ділянці Харківського загону. Ви їх розвернули? Так, було винесено рішення про відмову пропуску громадянам, які досягли 16-річного віку. І повернути в Російську Федерацію. Є невдоволення, але щоб такі як скандали були, то немає. Поза камерою прикордонники розповідають про інцидент, що стався в пункті пропуску вчора. Літнє подружжя з Білгородщини їхало в Україну. Чоловік дізнався, що потрібен закордонний паспорт. Після того йому стало зле. Дружина покликала медиків, але ті допомогти вже не змогли. Чоловік помер. Досі можуть перетинати кордон за внутрішніми російськими паспортами тільки мешканці прикордонних районів. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Перший національний.